Більше 50 років ми годуємо і одягаємо Чернівці. Натомість місто обділяє нас коштами, не чує та використовує в своїх інтересах. Такими словами починається текст агітаційних листівок за від'єднання Садгірського району міста. Автором заклику на листівках зазначається Юрій Бурега, який в свою чергу переконує, здорового глузду не втратив. Якщо у Буреги є якісь думки по тому чи іншому питанню, чи по бюджету, чи по взагалі по розвитку, і в мене є якесь загострене почуття справедливості, то воно є. Але разом з тим я ще здоровий глузд не втратив, щоб такі речі будувати чи в планах. З огляду на це, обранець переконує, рішення від'єднати Садгору йому не належить, що не може сказати про групу осіб, які займались розповсюдженням агітаційних листівок цієї ночі. Хтось, напевно, що вирішив для того, щоб скомпрометувати Бурегу. Да, порозвішували, порозклеювали. Я думаю, що це навіть не одна людина була, тому що наскільки багато цих оголошень, наскільки багато розкидали по скриньках. Крім того, в листівках йдеться про заплановані збори громади на четвер о 10 ранку, під якими вказана стара адреса депутата, яка не є дійсною, адже вулицю перейменували ще 26 років тому. На тій вулиці, якій більше 26 років не існує. Тобто люди взяли десь з якоїсь бази електронної, знайшли вулицю, на якій Бурега раніше там проживав, і надрукували, не знаючи, що цієї вулиці вже більше 26 років немає. Щоб остаточно розвіяти сумніви громадськості щодо авторства закликів про від'єднання Садгори, депутат міськради звернувся до поліції з проханням відшукати цих осіб. Я був здивований, і першим ділом, що я зробив, це поїхав в УВД, в управління, і написав заяву, щоб правоохоронні органи дали правову оцінку і знайшли цих людей, які клеїли. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Андрій Дупінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».